Отож, для реєстрації вам потрібно подати наступну інформацію. Це ваше прізвище, ім'я по батькові, дата вашого народження, серія, номер паспорта, реєстраційний номер облікової картки платника податків. Як ви розумієте, для цього вам потрібно буде подати копію вашого паспорта, ідентифікаційного коду. Також потрібні дані документа про здобутий ступінь вищої освіти. Якщо ви закінчили навчання не в 2020 році, чи закінчується, це ваш відповідний диплом бакалавра. Якщо ви закінчуєте навчання в 2020 році і у вас ще немає диплому бакалавра, то у вас повинна бути довідка про те, що ви навчаєтеся. Зазвичай такі довідки виготовляють у деканаті і на ваше звернення видадуть або передадуть безпосередньо приймальній комісії. Також при реєстрації ви повинні обрати іноземну мову, яку ви бажаєте складати. Забігаючи наперед, скажу, що можете складати англійську, французьку, німецьку або іспанську. Також ви маєте обрати блоки єдиного фахового випробування, які бажаєте скласти. Зупинились ми на тому, що потрібно буде вказати, які блоки ви бажаєте складати. Це актуально для тих, хто, наприклад, вступає не на спеціальність право, а вступає на іншу спеціальність, і їм потрібно скласти лише іноземну мову. Вони реєструються в той самий час, що їх вступники на спеціальність право, але вони складають лише іноземну мову. Також при реєстрації потрібно буде вказати населений пункт, у якому ви бажаєте скласти вступне випробування. Тобто ви самі можете обрати населений пункт, де ви будете складати вступне випробування. Зазвичай це обласні центри були, і ви можете обрати будь-який, у якому вам просто буде зручно складати вступне випробування, незалежно від закладу вищої освіти, в якому ви хочете вступати, чи від вашого місця реєстрації. Також, якщо вам потрібно створити особливі умови, то потрібно надати інформацію про таку необхідність.